вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Сьогодні, 4 лютого, Всесвітній день боротьби з раком. У неділю, 3 лютого, тернополяни обирали депутата-мажоритарника до Тернопільської міської ради замість Михайла Головка, який став народним депутатом України. Тернополянка Анастасія Меркушина повернулася із юніорського чемпіонату світу з біатлону, який тривав в Австрії, зі срібною та бронзовою нагородами. У неділю, 3 лютого, тернополяни обирали депутата-мажоритарника до Тернопільської міської ради замість Михайла Головка, який став народним депутатом України. Як проходили вибори, дивимось далі. У місті працювало 3 дільниці. У Тернопільській 20-й школі на вулиці Братів Бойчуків, на території підприємства «Тернопіль Теплокомуненерго» на вулиці Київській та у приміщенні 12-го ЖЕКу ДП «Люкс» за адресою 15 квітня. Усі виборчі дільниці розпочали роботу вчасно. Дільниці були відкриті вчасно, о 8-й годині була відкрита дільниця і почали голосувати виборці. На даний час активність не дуже велика, проголосувало на першу годину всього-навсього 160 чоловік. Напевне, що один із піків вже був після церкви, люди йшли після служби і заходили на дільницю. Можливо, що буде після вечірньої служби, також цілком можливо, що буде велика явка. На дільниці зареєстровано 1823 виборці, на дому голосувало 25 тернополян. Голе виявлення пройшло спокійно, правопорушень члени виборчої комісії не виявили. Тернополяни із вимогами до майбутнього депутата міської ради визначилися. Чекаємо покращення, щоб покращилося щось в житті, в Тернополі взагалі. Щось доброго для народу. Не знаю, чи хтось тут щось хоче добре робити. Але я надіюся, що може щось зробити добре. Голосування тривало до 22-ї години. Після закриття та перерахунку бюлетенів члени комісії передали їх до міської виборчої комісії. Результати оприлюднять через 5 днів після виборів. Голова Тернопільської міської виборчої комісії Іван Чорнозуб зазначив, що явка виборців низька – близько 20%. За підсумками лідирує Михайло Сиротюк, який набрав 1098 голосів. Сьогодні, 4 лютого, Всесвітній день боротьби з раком. Вперше цей день відзначали в 2005 році. Таким чином, світова спільнота намагається привернути увагу до проблеми поширювання онкозахворювань. Нині на кожних 50 жителів України один онкохворий. Щодня реєструють майже 500 нових випадків захворювання. Рак уражає осіб усіх вікових категорій. І щороку до кількості хворих приєднуються усе молодші пацієнти. 30% – це люди працездатного віку. Щороку збільшується кількість онкологічних хворих, які виявляються вперше, як в нас в області, так і в Україні. Так, якщо в 2004 році за рік виявлялося 2900 хворих, то в минулому році, 2012 році, вперше виявлено 3437 хворих з онкологічною патологією. Не всі хворі звертаються в онкологічний диспансер. Часто буває так, що виявляють ті пухлини уже в запущених стадіях з метастазами, коли ми не можемо допомогти своїм пацієнтам. Але якщо пухлини виявляються в першій і в другій стадії, то онкодиспансер має всі можливості надати спеціалізовану допомогу для того, щоб вилікувати онкологічне захворювання. В операційні ми отримали нові апарати, які дозволяють проводити нове знеболення, менш токсичне, газовими анестетиками. Цей апарат Каріна допомагає хворим в ранньому післяопераційному періоді, а два апарата Ліон, які знаходяться в операційній, дозволяють проводити наркози сівораном, який саме сучасний, як там, в Америці чи десь в Європі. Якщо хворобу виявити на ранній стадії, рак можна зупинити, запевняють лікарі. Тому проблему мають усвідомлювати не лише медики, а й самі пацієнти. Кожному варто пам'ятати, що попередити недугу краще, аніж її лікувати. Адже вчасний візит до лікаря і здоровий спосіб життя можуть зберегти або продовжити ваше життя.
У жінок органами-мішенями, які найчастіше уражає рак, є молочні залози та репродуктивна система. Серед чоловічого населення невпинно реєструють зростання злоякісних новоутворів, товстої кишки, сечостатевої системи, шкіри та шлунка. Науковці вважають, що причин безліч. Серед найчастіших – це спадковий фактор, стреси, тютюнопаління, зловживання алкоголем, забруднене довкілля, безсистемне вживання медичних препаратів та інше. Основними правилами для пацієнта це є самообстеження молочних залоз. Самообстеження молочних залоз проводиться щотижнево. Пацієнтка сама собі згідно рекомендацій лікаря проводить самообстеження. Друге це є вчасне звернення до спеціалістів. Лікування передпухлинної патології і лікування пухлин доброякісних чи злоякісних пухлин молочних залоз. Велике значення потрібно приділяти своєму здоров'ю. Нехай ця ваша тривога буде передчасна, нехай вона буде помилкова, але нехай вона не буде запізніла. Звертайтеся до спеціалістів. Медицина повільно, але все ж знаходить ліки від раку. Сьогодні вже є препарати, які можуть значно продовжити життя хворого. Рак – не вирок. Близько 40% онкозахворювань можна попередити. Кожен четвертий українець не читає книжок. Такі результати досліджень соціологів. За даними фахівців, зараз щодня чи майже увесь тиждень читає трохи більше 15% українців. 19% беруть до рук книгу раз на місяць. Наші кореспонденти поцікавилися, чи дружать із книгами тернополяни. Тернополян, які люблять читати книги, ми знайшли небагато. Поки місць нічого. Я за останній місяць десь, мабуть, книжок 4 прочитав, бо трошки прихворів, коли читав і читав. А якій літературі надаєте перевагу? Яким жанрам? Такі романи цікаві. Історичні, певно? Історичні теж. Взагалі, читаючи, ви відпочиваєте? Звісно. Я, взагалі-то, все життя багато читав і далі читаю. Газети часом читаю, так, перечитую, телевізор. Новини я особливо, так, новини дивлюся. Ніскільки я, може, не читав. А чому? Тобі надаєш перевагу комп'ютеру чи як? Ні, більше люблю гуляти. Тобто, якщо є вільний час, ти проводиш його на свіжому повітрі гуляючи? Так. Наша знімальна група вирушила до обласної універсальної наукової бібліотеки. Кому, як не працівникам книгозбірні, знати, хто та скільки читає? Головний бібліотекар відділу міського абонементу каже, що останнім часом заклад частіше відвідує молодь. В основному, якщо казати так по кількості, то середнього віку і старшого більше переважає все-таки, ніж молодих читачів. Хоча останнім часом я би сказала, що молодь теж починає читати, активніше читати, напевно, вже, ну я не знаю, якась ностальгія по друкованому слову чи що, і може вже перенаситися тим інтернетом. Найпопулярніші із жанрів – фентезі, містика, детективи та духовна література. Користуються попитом у читачів і сучасні автори. А ще тернополяни надають перевагу україномовним виданням, зазначає бібліотекар. Останнім часом от у нас оця надійшла партія книжок за державною програмою «Українська книга». Книги надійшли безкоштовно, така є державна програма. І там в основному ця класична література починає перекладатися. І зарубіжня ця література також. От Гюнтер Грас вийшов на український, Прус, Памук, оці нобелівські лауреати, дуже гарна серія. Тому що молодь тепер переважно російською не читає. Всі хочуть українську, так. Російська мова не вивчається в школі. І всі хочуть української. У бібліотеці застаємо і постійну читачку тернополянку Дарію Антонюк. Маю багато часу для того, щоб читати. Часто заходжу в бібліотеку собі. Я люблю більше так іноземну літературу в перекладі. Жанр не важкий, легкий. Дещо з історичного плану теж люблю читати. То коли обираєте книгу, для вас головне, щоб вона легко сприймалася. Так. Щоб я мала задоволення від прочитаного.
Найбільш начитана у Європі нація – шведи. Близько 84% з них щороку прочитує щонайменше одну книгу. За даними соціологів, у Казахстані та Естонії чверть населення країн не заглядає до книг взагалі. У Бразилії до книг заохочують в'язнів. За кожну прочитану їм скорочують термін перебування за ґратами на 4 дні. В'язні можуть вибирати між художніми творами, філософськими чи науковими працями. На читання однієї дають до місяця часу. У рік зараховують не більше 12 прочитаних книг. Жительку Рівненської області, яка на Тернопільщині намагалася продавати наркотики, зловили на гарячому. Правоохоронці вилучили у зловмисниці 5 кілограмів макової соломки. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС в області. Оперативники обласного відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали жительку Рівненської області. На Тернопільщині жінка намагалася збути макову соломку. 53-річна рівненчанка добре ознайомлена з правилами торгівлі. На малій батьківщині організувала власну справу. Є власницею невеликої крамниці. Та законного заробітку їй виявилося недостатньо. Спиритниця почала освоювати ще й протиправний бізнес. Працівниками МНОН було затримано в ході реалізації оперативної інформації громадянку, жительку Рівненської області, сусіднього району, яка намагалася збути наркотичний засіб макову соломку в кількості 5 кілограмів загальною вагою. Склянку подрібненої макової соломки оцінила у 140 гривень. Всього привезла товару на 7 тисяч гривень. Вказана громадянка пересікла територію району і, значить, вона мала відбутися зустріч з особою, з наркозалежною особою нашої області. В той час вона була затримана працівниками міліції. Під час спецоперації у неї було вилучено 5 кілограмів меленої макової соломки. Підтверджено хімічними методами, що дана речовина містить наркотичні алкалоїди опію, зокрема найпоширеніше це морфін і кодеїн. Макова солома дана є особливо небезпечним наркотичним засобом, обіг якого заборонено. Як з'ясувалося згодом, жінка уже мала неприємності з законом через збут наркотичних засобів. За проведеною перевіркою вказана громадянка вже притягувалася до кримінальної відповідальності за вказані факти, тобто займалася безпосередньо незаконним обігом наркотичних засобів. Тоді відбулася умовним покаранням. За повторне вчинення аналогічного злочину стаття 307 Кримінального кодексу України передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Край Почаївський для нас протягом 2 років робить проблеми з розповсюдженням наркотичних засобів. На території вказаного міста в минулому році було затримано громадянина, який збув в ході проведення оперативної закупівлі 10 кілограм наркотичної речовини макової соломи. В ході проведення інших заходів по відношенню до вказаної особи нами було вилучено ще 10 кілограмів. Тобто загальною кількістю 20 кілограмів було вилучено працівниками міліції. Загалом з початку року на Тернопільщині виявлено 25 фактів збуту наркотичних засобів. На даний час по усіх них розпочаті кримінальні провадження. Ведеться слідство. А тепер перейдемо до теми спорту. У спортивній скарбничці краю перемог побільшало. Зі срібною та бронзовою нагородами із юніорського чемпіонату світу з біатлону, який тривав в Австрії, повернулася додому Анастасія Меркушина. Враженнями від змагань, мріями та переживаннями дівчина поділилася із нашою знімальною групою. Було дуже приємно бігти зі своїми подругами в естафеті, ми так надіялися на цю медаль, ми переживали, от у мене, напевно, в перший раз в житті такі сильні переживання перед стартом були. Я навіть перед цим, як в Кунтілахті ми взяли перше місце, я перед цим навіть так сильно не переживала, як цього разу. І ручки тряслися, і ножки підкашувалися, але треба було робити свою роботу, ми її зробили бездоганно, як на мій погляд. А перед... От і теж перед індивідуальною гонкою теж дуже сильно переживала, але змогла зібратися, відстрілятися. Було важко, так, ця стойка, яка завжди в мене була одною з найкращих, а тепер вона трошки, щось мені на світі вона не пішла, трошки було проблеми, але я задоволена, що я все-таки справилася. Командне срібло в естафеті та бронза із індивідуальної гонки наблизили дівчину до мрії. Спортсменка вірить, що зможе привезти в Україну кришталевий глобус.
Хмельницький. Це найтитулованіша нагорода біатлоністів. Спортсмен – це аскет. Він ніколи не робить помилок. Як, скажімо, якщо помилка – це секунда, секунда – це медаль. І ми завжди про це пам'ятаємо. І тому десь якісь, ну, постійно треба працювати щоденно, щогодину, щохвилину. Юна спортсменка, яка приїхала до нас нещодавно зі Львова, не перестає дивувати. Вона єдина серед тернопільських біатлоністів – учасниця зимових юнацьких олімпійських ігор, які дебютували минулоріч. Призерка європейських турнірів. Донька двох відомих спортсменів-тренерів запрограмована на успіх. Ще не було їй 10, як дівчина стріляла без промахів. В 13 на рівні змагалася із старшими. Впевненість та цілеспрямованість – те, що допомагає йти вперед. Ми живемо тим спортом. І у нас сім'я така спортивна. Вона смотрела і впитала це з самого дитинства, все те, що касається біатлона. І у нього от настільки, скажімо, вона такий цілеустремлений чоловічок у нас вийшлося, що тут як спортсмен. Мені от з ней дуже приємно працювати, тому що вона знає, що вона хоче. Єдине, от, як би, складність, що настільки от вона переживає свої неудачі, коли у неї щось не виходить, то у неї как бы даже вот немножко, ну, срывается. Ей уже хочется сейчас и уже сейчас и сразу вынь, подай, и чтобы у нее был ноль, и она быстро бежала. Сезон лижників у розпалі. Попереду юнацький чемпіонат Європи, який стартує на початку березня. Спортсменка сподівається потрапити у склад збірної України, яка вирушить на змагання. Перемогами для галичанки завершилися матчі 9-го туру жіночої суперліги з волейболу. 2-3 лютого команда Тернопільського національного економічного університету грала із командою з Вінниці «Кряжмедуніверситет». Детальніше у сюжеті. Статус аутсайдера чемпіонату вінницькі волейболістки сповна підтвердили своєю грою у Тернополі. Нагадаємо, що «Кряж» має у своєму активі лише одне очко – здобути у домашніх матчах проти галичанки. Цього разу наші землячки не дозволили собі втратити залікові бали у матчі з останньою командою Суперліги. Всі попередні зустрічі минулого року вони вийшли в Суперлігу, і минулого року, і цього року ми всі перемогли. Але це перші зустрічі, де ми нарешті перемогли переконливо 3-0-0. І сама гра показала, що ми вже зробили великий крок вперед, як технічний, так і тактичному плані. Що наші діти ростуть, і кожен місяць, кожен тиждень, навіть ігри, які були 4 місяці назад у Вінниці, і сьогоднішні ігри – це зовсім велика різниця. Здобувши 6 очок у матчах з «Кряжем», тернопільська галичанка продовжує залишатися на 6-му місці у турнірній таблиці. Від 4-го місця, яке дає право зіграти у фіналі 4-х, тернополянок відділяє лише 3 очки. В суперлізі нема слабких команд. Навіть якщо «Кряж» на сьогоднішній день – це остання команда ліги, там багато досвідчених гравців, які просто так здаватися не будуть. І команда «Кряж» своєю грою сьогодні показала, що вони не проста команда, і вони ні одній команді здаватися не збираються. І тому вийшла така досить нервова, досить завзята і цікава гра. В обох матчах глядачі побачили переконливі перемоги господарів. У першій грі вінничанки боролися на рівних лише у 3-му сеті, але поступилися з рахунком 3-0. За аналогічним рахунком завершився і 2-й матч. Боротися спочатку було важко, і в кінці теж важко, але ми командою грою постаралися і перемогли. Настанову те, щоб ми зіграли свою гру, щоб працювали в тих елементах, які ще не дуже вчора зіграли. І на мою думку, що дещо вдалося виконати, і ми виграли через те. Цих вихідних на Тернопільському озері пройшов чемпіонат України із зимової риболовлі. У 10-х ювілейних змаганнях із вилову риби на мормишку взяли участь 13 команд майже з усіх регіонів України. Бачили, як ловили і велику, і малу рибку наші кореспонденти. Доки спортсмени після 3 годин риболовлі чекають зважування здобичі, проводимо розвідку. Чи багато вдалося спіймати? Олексій Страшний припускає близько 3 кілограмів. Хлопець займається цим спортом з дитинства. У свої 21 вже має титул чемпіона України із зимової риболовлі. Рибалка, як не парадоксально, це заняття теж інтелектуальне. І треба думати, розуміти, що з рибою відбувається. І якби відповідно до цього відбудовувати тактику на певну частину зони і так далі. Ну сьогодні що можна сказати? Рибка добре ловилася? Добре ловилася, я таке задоволення отримав. Гарна ваша плітка така тернопільська. Ну,
зважування покажуть. А от Сергій Лозинський до чемпіонату із зимової риболовлі такого рівня долучився вперше. Рибалка більше полюбляє ловлю на спінінг, хоча не заперечує, що рибалити взимку не менш цікаво. Тут головне – стратегія. Які стратегії? Розробляються плани, як кажуть, захоплення водойми. Командно. Ну, ми стараємося дотриматися цих правил. Судді пильно стежили за дотриманням правил учасниками, які розташувалися на ставі. Кожна команда складається із 5 гравців. Поле для ловлі риби поділяється на 5 зон, площею 100 квадратних метрів кожна. Спортсменам дозволяється бурити необмежену кількість лунок та використовувати лише 2, які позначають прапорцями. У нас на льоді є десь порядка 90 чемпіонів світу. Круженков Дмитро, саме тут ловніший спортсмен України, трьохразовий чемпіон світу. Тобто ми вже підтягуємося, будемо так казати, до світового рівня, і спортсмени світового рівня, і вони вимагають, власне, якраз чіткого суддівства, без всяких недомовок, проволочок і тому подібне. Про те, що це не просто відпочинок на природі, а серйозний спортивний захід, вказувала спритність учасників та завзяття, із яким вони ловили рибу. Для Тернополя знаково приймати чемпіонат. Це дуже важливо для популяризації насамперед риболовного спорту, для спорту в загальному в області і наскільки мені відомо, ми будемо приймати чемпіонат світу зимового риболовного спорту в Тернополі. І ми, скажімо так, робимо все для того, щоб в світі, в Європі почули про нас. І чемпіонат України – це ще один такий захід, який показує, що ми готові приймати змагання будь-якого рівня. Вибирала першість у чемпіонаті команда з Києва. На друге місце наловили риби харківчани. Третя позиція за командою із Київської області. На сьогодні це всі новини. Гарного вечора бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами і побачимось у наступних інформаційних випусках.